Наші окуповані території теж там в містах гуманітарні катастрофи, а у Маріуполі ще і чекає перейменування на місто. Йому хочуть повернути стару дуже радянську назву Жданов. Російські окупанти на псевдореферендумі це планують розглянути з поміж іншого. Це питання про перейменування окупованого українського міста Маріуполь. Саме це у інтерв'ю окупантам заявив так званий керівник ветеранського руху окупації Афганістану Василь Туряниця. Розповідає про це радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. А також окупанти оголосили про закінчення видачі гуманітарної допомоги у режимі живої черги. Цей крок має на меті примусити до роботи на завалах, доброустрою, благоустрою, також зменшення ресурсного тягаря окупаційної влади. А крім того, за словами радника мера, дослідження показало, що окупанти маріупольцям дають непридатну для споживання воду в якості питною, і набирають вони її у річках Маріуполя. Що там за вода, ми можемо зараз лише здогадуватися після того, що в місті відбувалося. Ну, по-перше, звідки оця тяга у них до минулого, там десь на Херсонщині, якщо я не помиляюся, ледь не зі смітника притягнули пам'ятник Леніна, поставили. Тут вони Маріуполь хочуть перейменовувати. І все це, знову ж таки, в рамках цих псевдореферендумів. Отже, що там собі надумали окупанти, на вашу думку? Після Бучі по Росії був нанесений катастрофічний інформаційний удар, який був посилений Гостомелем, Бородянкою, Ягідним, Маріуполем, Харковом, і буде посилюватися далі. Росія веде гібридну одночасну війну, вона використовує для війни не тільки, так би мовити, калібри, снаряди 60-х років, танки старі і так далі. Вона використовує газ, нафту і, звичайно, інформацію, пропаганду. Це така пропагандистська атака на світ. Спочатку росіяни збирались відбудовувати Маріуполь, потім махнули рукою і сказали, що не варто. І так вони діють всюди. Вони максимально тиснуть на всі ці гуманітарні, так би мовити, питання для того, щоб що зробити? Ми маємо зрозуміти, що пропаганда – це не тільки вмонтовані в наші мізки якоїсь інформації, яка би заставила нас в чомусь сумніватися або в щось повірити. Це ще й перетворити наші язики, наш розум, транслятори всього цього. Росія постійно видумує різноманітні способи, щоб кожна з тем її поведінки на окупованих територіях набувала масового розголосу. І ми допомагаємо їм. Наші телеграм-канали, різноманітні джерела інформаційні, інтернет. Ми постійно це обговорюємо з різних боків. В цьому суть пропаганди. Ця тема має стати ключовою. Тобто тема війни, якби, знаєте, вона якби розпорошується, тема війни якби зникає. Війна перестає бути війною. І виникає тема такої гуманітарної кризи, де Росія намагається врятувати Маріуполь, маріупольців, мелітопольців, інших тих, хто сьогодні відчуває на собі страх від російської зброї, від можливості бути застреленим бурятом або тувинцем. І стає, власне, тою особистістю, яка називається жертвою Стокгольмського синдрому, коли для того, щоб вижити, напитися води, вона готова робити все, що завгодно в інтересах терориста. А Росія виступає як держава-терорист, як нація-терорист і діє, використовуючи терористичні правила. Це класичний прийом терористів говорити про те, що ми вас тут розстріляли, вбили, знищили, ми все вас забрали, але ми готові вам допомогти зараз. Ми будемо давати вам наші паспорти, наші гроші, ми дамо вам води, їжі, але ви маєте стати не просто нас лояльними, але одночасно, патріотично дивитися на наші поступки і дати своїх чоловіків наші Збройні Сили. Тому що саме тут вони збирають врожай людей, які йдуть воювати в окопи, найперше в Донбасі. Тому це пропаганда, така як один із видів російської війни,
зброї, яку вона використовує проти інших людей, в тому числі і на Заході, тому що поволі там до якоїсь газети «Таймс» чи іншої, до якоїсь Fox News доходить не те, що там відбувається, а доходить, що Росія от збирається відновлювати Маріуполь, туди приїхали будівельники, приїхали вчителі зі всіх сторін. Так, ніхто не говорить про те, що ці вчителі є пропагандисти, які будуть фактично перековувати мізки українців для того, щоб вони стали росіянами. Що це є частина денацифікації, це частина знищення ідентичності українців як етносу. Тобто вони просто хочуть це вже подавати нібито як радянське місто таке, так? Чи навіщо їм перейменування це? Ну, в них же немає іншого прикладу, крім прикладу, на яких вони виховувалися після війни, Другої світової війни, після громадянської війни в Росії. І вони діють по цих кальках, цих лекалах. Не тому, що вони вивчали цю історію. Це генетично закладено у них в крові. І вони будуть діяти так і в наступному, знищуючи все, а потім говорячи про те, що ми можемо це все відновити, але при одній умові, що ви будете вже російським народом. Це головне завдання полягає російської політичної воєнної машини перетворити українців на окупованих територіях як можна швидше в російське населення. Це головне завдання. Це завдання тої частини гібридної війни, яку веде Росія проти України. І це війна проти всього світу, тому що мова йде про певну форму геноциду, про який ми мало говоримо. А в реальності це є геноцид, коли народ, етнос позбавляється права бути таким.